Наслідки Вінниччини змагалися з пожежно-прикладного спорту. Рятувальники з Літина, Калинівки, Погребища, Гнівані, Вороновиці, Оратова, Іллінців та Тирова з'їхалися до обласного центру. Усі команди виконували по 4 вправи. Зараз ви бачите, як виконується норматив підйом по висувній драбині у вікно 3-го поверху. А це пожежна естафета 4 по 100 метрів. Давай, рукава, рукава. В результаті перемогу здобула команда з Літина. Другими стали калинівчани, третіми – пожежники із Погребища. Підготовка команд показує їхню готовність до виконання завдань за призначенням, гасіння пожеж, проведення аварійно-рятувальних робіт, ну і таке інше.